Радий бути серед поціновувачів християнства. Підніміть, з якої конфесії. Хто православний, підніміть руку. Так, є у нас добре. Хто у нас греко чи римокатолик? Ага, є католики. Хто і типу протестанти? Добре, є. Добре, прекрасно. Коротше, друзі, сьогодні насправді я вперше. Давайте познайомимося, мене звати Давид. Це мій барабанщик, його звати Давид. Щоб ви не слутали точно концерт, я вибирав барабанщика саме по імені. Ми дуже довго думали, як назвати свій гурт. Був варіант 2D. Але так як Давид трохи займався дизайном, каже, ну херня, треба 3D. Тому ми назвалися, що попало. Ну, насправді, на сьогодні немає назви. Сьогодні чисто акустичний вечір. Я буду грати пісні як свіжаки за останні, типу, там, 2-3 роки. Так і пісні там 18-го року. Бо більшість, типу, в мене є альбом невипущений, який написаний в 18-19 році. Будуть треки ще 19-го року. І, коротше, ми собі розказуємо. Зараз ми почнемо з треку «Розправлю крила». Чути добре, так? Добре. Гей, добре наклон почули, так? Окей, перший трек називається «Розправлю крила» і слухайте. Готово? Поїхали. Полетай!
неба, поки творить він гори. Я вже казав, що це я вперше співаю свої пісні, да? Так? Сьогодні, ну типу, сьогодні я вперше повністю програму створив своїх пісень. Ну тобто за різні роки напрацювання, тому сьогодні буде багато депресії. Я люблю депресивні пісні, я люблю, є позитивні, але зазвичай, типу, така грустінка буде. Буде багато говорити, буду навіть матюкатися. Так що така хуйня, малята. Починаємо. Наступна пісня називається «Павутиня». До речі, Давид її дуже любить. Не знаю чого. Ну, але то Бог йому суддя. Коротко, якщо ну, ви пісні не знаєте тексти, я вам потім розкидаю особисто там. У WhatsApp, там, Viber, Telegram. Готові? Так. Поїхали. І коли ти, типу, записуєш нас, то трохи не британський звук, таке, блядь, пластмаса така галіма декого. Ну, коли ти вдома особливо це робиш, якийсь там кидаєш ефект в фелці, не знаю, гітарі, хто не знає, що поняв, так?
Шарите, шарите, да, щось таке? Хто коли-небудь писав музику в цьому, в хоч десь? А Double Auditions там, не знаю. Так, FL Studio, Logic, там що там ще є? Там їх багато. Logic для багатих. Ну, Logic просто для MacBook'ів. Хто має MacBook, можете вийовуватися. Що у вас типу є Logic. Ну, до речі, насправді дуже класна програма, там дуже багато плагінів, які, в принципі, тобі заміняють майже все. Аби тебе руки не криві були. В мене криві, тому ніхіра не я не випускаю. Окей, наступний трек. Це такий блюзовий. Ви зараз почуєте. Коротше, що тут говорить? Слухайте. Секундочку, що це? Не вийобиться. Падає попіл, дим довкола, рок-н-рол. Мужик з револьвером кричить до нас, що вже було. Секунду, мені дуже сука низько, що за хуйня? Секунду, що, стиблю, ще раз. О, так краще. Капотастер, не вийовуйся. Ви чуєте, як пищить? Я сьогодні буду робити так, як я хочу, так що... Є нормальний каподастер? Не знаю, може це. Ну давай зараз подивимося. Він отак, типу, зверху, так? Ні, подивимося. Ну це ні, це нормальний. Це нормальний. Фабілі, все. Йо, це ще раз. На три каподастера. О, це такий, як в мене. О, ну нормальна тема. Чого? Ні, ні. Хорошо, хорошо. Це вже струна виявиться. Поїхали. Падає попіл, дим довкола, рок-н-рол. Мужик з револьвером кричить у нас, що вже гол. В колонках крик перегрузу дає нам віно. Ліця пиво, пани вирішують краще хокей чи футбол. Покинувши бар для спокою, я дістаю з кишень для буде під горло вістраю. Жовтий білий мор, а в голові
подим та блюзе керує думками. Втомлений тіло не наче виспи. Бачу те, як злітають паркани. Палки вибух повітря. Дуже класно грав на гармошці, але він дуже любив мухомори, тому... До речі, якщо їсте мухомори, то їжте тільки червоні, з пантерними не грайтеся, там типи просто плавить. Ну, типи не то, що плавить, вас рознесе нормально. Окей, їдемо далі. Я зараз подивлю, що ми далі по списку. Ага. О, далі, я думав, Strangers гаснуть. Нормально. Короче, це трек. Зараз будемо з вами репетирувати. Знаєте чого? Зараз. Там приспів просто такий, щоб всі могли співати. Я вам зараз наспівую, а ви повторюєте за мною, добре? Вісті, па. Stranger, stranger, strangers will destroy you one by one. Strangers, strangers, strangers. Я задаю ритм, задаю ритм. Готові? Strangers, strangers, strangers will destroy you one by one. Strangers, strangers, strangers. Готові? Тоді йдемо. Готові? Я піднімаюся далі, впевнено йду, так я тут живу. Своїм дежавю моє небо розвіється, більше не буде на вулицях наших дощу. Продовжуємо рухатись далі, не зважаємо, знову це дежавю. Вчинений кров не підлікає від нові, чесне купити на аукціоні. Вивчено не записати в татуні, життя не передбачити по нашій долоні. Це моя гра, я хочу та причу, але тут я вам рухнув, я ловлю, я чую, слухайте, читайте. Я не випускав,
покричатись. Час сказу є навіщо втрати, але роками у війні вже досить виправдань шукати. А з новими силами день, час островень, час поспівати пісень, ще це не золоті жмень, повних мішень, досить розпасти вогень, радість вранці цілувати милої міста, у поході щастя почитати милої листа. Військо моє за спиною, що ваша орда, бо після бурю і стану, вас і великі правда, молитві з радою, Христа на грудях оберіг на сна. Мой рак, я не віддасть тобі рідні міста. Скільки завдало родин, сотні годин, скільки горіло долин, скільки родин, тільки прям батько і син. Це не зламало мужчин, знаємо, що звірю в серці, то б'ється машин. Та не чекаю зловин, свіжих новин, бо він знайшли шлях до змін. І всі пісня – це «Крик з небес». Ну, а взагалі, як йому зло? Заходить, не заходить? Ну, брехати ви не вмієте, звісно. Зараз я відкрию собі текст. Щоб ви розуміли, я типу тексти думав, мене є надруковані, але ніфіга, вони мене пофоткані з мого блокнота. Так що, я зараз відкриваю три фотографії. Так, секундочку. Ти бачиш звідти, да? Що тут відбувається? Короче, взагалі, я розкажу про цю пісню, яка її була історією. А ми її писали спочатку, як... Зараз я заспіваю, типу, вона так звучить, зараз приспів. Крик за бес у полі крас. Він поруч десь, а перша версія, знаєте, яка була? Мертвий пес. Який воскрес, який воскрес, мертвий пес, який воскрес, і в нього що? НРС. Мертвий таке. Але я трошки вирішив зробити її, типа, серйозною і переробив на нормальний лад. Так що тут буде крик з небес. Послухайте, поїхали. Готові? Мертвий
І цей трек написався тупо на ходу. Ну, я вам скажу чесно, ми тоді курили п'ятки багато і просто писали всяку херню. Тому родився там, типа, взагалі починається на так, типа. На моїй стіні кошачі гівняки, це приніс мій пес, який вночі блядь змерз. Я лежу, мовчу, трошечки дримчу, потім плачу, плачу, чую. І там навіть розуміли. А можна промовити? Немає, блін, десь Юрка, я дивись, пропав. Окей, давайте ще, давайте трошки розгрузимо, розгрузимо список пісень, бо я такий трошки грузняк дав. Зараз ми з вами виспіваємо пісню БРЗ Механіка. Називається «Більше не встає». Ви все зрозумієте. Yeah.
вже не встає. Короче, окей. Я тоді зараз заграю ще одну пісню. Називається «Паралізований дід». Всі, і я грішив. Мене із рук біжить вода, бачите, яка мокра? Я, да. Кому перетворить воду на вино? Да, коротше, окей, давайте тепер щось по-серйозному трошки пройдемося.
Є в мене пісня, називається «Хай грішний». Двозначно, так? Да? Ну, типу, зараз почуєте. Ну, така гарна. Трошки депресивна теж. Ну, я вам так кажу, в мене реально більшість пісень, вони такі, досить депресивні. А, о, все, дивіться. Окей. Маленьку паузу, правда? Перекурчик, давайте таку якусь, зараз я пахну ще гарно. І будемо робити маленьку паузу. Так. Я думаю, теплий туман бахне. Так, друзі, скажіть взагалі, як вам музло? Вам таке, що... Я вам потім ще заспіваю пісню, яку я написав буквально недавно, навіть дві пісні. Ой, ви... Одна така гарна, одна така не дуже. Ні, насправді дві гарні, просто дві дуже в різному стилі.
Так, друзі, так, секунду. Окей. Готові? Тут, на тому самому місці, з тої самої компанією. Давайте, зробіть красиво.